Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Зараз будемо говорити про поки що неофіційні, тому що немає ще офіційних результатів від Центральної виборчої комісії, але про вибори у Польщі. Вони відбувалися напередодні. Є вже результати екзит-полів. Окрема деталь полягала в тому, що, як ми пам'ятаємо, під час будь-яких виборів організовуються так звані закордонні виборчі дільниці. Так от цього разу для тих поляків, тих громадян Республіки Польща, які живуть в Україні, перебувають в Україні, у них не було можливості проголосувати на цих виборах, і деякі з них навіть спеціально їздили до Польщі, щоб віддати свій голос у день виборів. Тобто навіть отакий цікавий аспект маємо зазначити. Ну і завтра будемо спробувати підбивати якісь підсумки. В нашій студії вітайте, Олег Білецький, журналіст і головний редактор видання «Україна.пл». Вітаю, друже. Привіт, даруйте, що трохи спізнився, но затори в Києві. Все на колесах. Так. Це правда. Але разом з тим, ви знаєте, я от поки їхав, слухав кілька ефірів різних, там РМФ, зокрема, Радіо Z так само. Головне питання зараз, яке є актуальним, як себе буде поводити Анджей Дуда як президент в ситуації, коли нова більшість, новий уряд буде прямо до нього опозитний. Ми поки що не можемо про це говорити як доконаний факт, тому що треба зберегти проформу, давайте почекаємо офіційно і так далі, і так далі. Ну, але в цілому, просто якщо подивитися на ситуацію, ну то з вірогідністю там 99,9 складається так, що Анджею Дуді доведеться з цим рахуватися. І оце зараз центральне питання. Ну що, ми пам'ятаємо, колись в Україні була ситуація, коли уряд був прямо опозиційним до президента і якось вижили. Подивимось, як це складеться у поляків. Давай тепер про результати, власне, виборів, а точніше про перебіг цього виборчого дня. Чи є якась інформація, до чого ми звикали, да? Там порушення, вкидання бюлетенів, я не знаю, там каруселі, блокування, недопуск спостерігачів. Отакі факти якісь були, ми просто зразу там дивимось, а чи було щось, чи були якісь порушення? Ну, нічого такого супернадзвичайного немає. Є певні моменти, до яких ми теж тут звикли, там, наприклад, на одній з дільниць померла людина. Ну це буває, от на жаль, та? Думали закривати цю дільницю, потім вирішили, що людей мало, це був ранок, і вирішили продовжити голосування, та? З Кумедного під Любліном затримали, значить, за кермом погоня була, поліція гналася за представником виборчої дільниці. Ну, бо він був п'яний, сказав, що він випив одне пиво, але так сталося. Та? І це фактично в робочий день, тобто в цей час він мав працювати на виборчій дільниці. Найцікавіше те, що... Висока явка була. Так, це правда. І просто це відповідаючи на твої попередні питання, а потім ми до цієї явки якраз і перейдемо. Це теж така нетипова історія, тому що після того, як в 21-й годині мали закінчитися вибори, вони ніби надалі тривали на окремих дільницях, в Варшаві в одній зі шкіл. У Вроцлаві, Вроцлав це рекордсмен, там на одній дільниці голосування тривало до 3-ї години ночі, тому що вирішили, що та черга з людей, яка там починалась десь там на вулиці, от ті, хто прийшли до цієї черги до 21:00, вони мають право віддати голос, тому що ну, більшість людей, які туди приходили, от я різні історії чув, хтось говорив про те, що там в день мав домашні справи, прийшов ввечері за кілька годин, думав, що ну, нормально прийти за кілька годин до закриття, та виявилося, що черги великі. Таких, як я, прийшло ще 1000 людей, чи там 500. Так є. Ну, а, наприклад, одна дівчина, це теж цікаво, з Варшави, вона говорила про те, що прийшла в день, потім стало холодно, вона повернулася додому, вбралася тепло, вона при цьому мала в одній руці грілку, в іншій руці термос, і стояла вже другий раз цю чергу, ну, і сказала, що я тепер готова, я тепер не мерзну, і я готова стояти до того моменту, поки я не віддам голос. Ну, а, може, фінальний такий цікавий момент, це одна з дільниць Варшави, не пригадаю вже яка, але це, насправді, там, ролі великої не грає. Анонімна піца. Пан Гжегош, це все, що ми знаємо про цю людину, вирішив замовити для тих всіх людей, які там в черзі стояли, кільканадцять піц. Ну і от
приїхала доставка, всім роздали цю піцу, наїлися під час того, як вони перебували в черзі, і виглядало це досить мило. Але хто це такий, які його мотиви, ми не знаємо. Знаємо тільки, що звати його пан Гжегош. Пан Гжегош вирішив хоч трошки, ну, підсолодити, тут не вийде, підпіцувати, да? Підкріпити. Підкріпити той час, коли люди перебувають в кулейках, тобто в чергах. Окей, тепер про явку. Ми навіть бачили повідомлення, що на деяких дільницях не вистачало бюлетенів. Оце якась така дивна для мене штука. Бюлетені, ну, за нашим досвідом, друкуються в тій кількості, в якій є, ну, там, реєстр виборців. А чому не вистачало? Чи їх просто нелогічно розвезли? Бо є можливість голосувати в іншому регіоні. Це трошки по-інакшому влаштована система, і тому, ну, важко було передбачити, тому так. Щодо самої явки, не буде голосним сказати, що це рекорд від... З 1989 року. Фактично, тому що тоді 62,7, зараз 72,9, це знову ж таки, ми маємо дані від компанії Ipsos, це соціологи, які робили ці дослідження для трьох телеканалів, для ТФН, Polsat і ТФОП, і це, власне, їм належить ось ця інформація про попередні результати, я думаю, аудиторія вже про них знає, та ось ці цифри, ну і так само щодо явки. Ну і теж цікавого, якщо ми подивимось на якісний склад, наприклад, що є в цій цифрі, та? Вперше жінок прийшло, принаймні за даними Ipsos, більше, ніж чоловіків. Ну, не набагато, але більше. 73,7% це жінки, 72% це чоловіки. А тут просто треба знати контекст. Весь цей час була спеціальна така заохочувальна кампанія, аби жінки голосували, тому що до цього був оцей перехил в один бік, і тому якби це теж певно зіграло свою роль, тому що до останнього дня була така спеціальна апеляція від різних товариств про те, щоб жінки не були осторонь, щоб вони були активними, ну і вони свою активність показали. Ну, тобто це такий антилозунг про кухе, кірхе, ункіндер, да? Але от давайте, шановне жіноцтво польське, беріть у свої руки, у свої голоси справи в самій Польщі. До результатів ми зараз ще перейдемо. Крім самих виборів, відбувався ще й референдум там. Причому там різні питання. А от про результати цього референдуму і наскільки це була, ну, я не знаю, передвиборча технологія «Право і справедливість», щоб це сумістити. Вже, напевно, можна сказати, що це поразка. Навіть не просто «Право і справедливість», але конкретно Ярослава Качинського, бо це трактувалося як його ідея, ніби він був таким ідейним натхненником того, щоб цей референдум провадити. Дійсно, там були цікаві запитання, наприклад, про побудову подалі стіни на кордоні з Білоруссю. Там багато, насправді, цих питань було, 5. Але зараз важливо не це. Зараз важлива участь у цьому референдумі. 40%. Тобто новина полягає в тому, що цей референдум нелегітимний. Що це означає? Люди, які приходили на дільниці, вони брали виборчі бюлетені, ну, тобто, щоб голосувати до Сенату і Сейму, але не брали ось цих бланків, ось цих бюлетенів з референдумом. Тобто, вони скористалися цим своїм правом, тому що зіпсувати його не можна, це карається законом, але не взяти можна. І це теж така дуже, як на мене, потужна новина, тому що, ну, це сигнал і для правлячої партії, і конкретно для Ярослава Качинського. Хоча тут, знову ж таки, я вже сказав про те, яким чином ці питання були сформульовані. Мені це нагадує в якійсь мірі передвиборчі дебати, які там тиждень тому сталися. Це теж така скандальна історія на публічному телебаченні ТФОП. Вперше за багато років там з'явився Дональд Туск, його туди запросили. От, і, вперше за багато років, тому що його не допускали до таких телеканалів, чи він сам не ходив, чи чому це так відбувалося? Ну, там рух в дві сторони. Тобто, так, з одного боку, не було ось цих запросів. З іншого боку, Дональд Туск і коаліція обивательська, зараз раніше платформа обивательська, вони прямо говорили про те, що це телебачення заангажоване. І от сьогодні, наприклад, я зранку чув теж від представників коаліції обивательської те, як вони називають цей телеканал, це публічне телебачення, ТФОП, вони його називають ТФОПІС, ну, тобто, розуміємо, та? І, до речі, ще одна дуже така цікава історія, тому що сьогодні я почув цю заяву, представники коаліції обивательської говорять, що вони будуть наводити лад в публічному телебаченні. Що це означає? Мені важко сказати, яким чином це буде там корелюватися з свободою публічне слова. Телебачення – це аналог українського суспільного, фактично, правильно я розумію? Фактично, так і є, так. І ось ця заява, вона теж є такою новиною, тому що тут, насправді, ця заява, вона породжує багато питань. А яким чином, те, що я казав там про співвіднесення зі свободою слова і так далі, ну але те, що це телебачення, воно було заангажоване на один бік, погляд був
скажімо, не збалансований. Це можна було бачити навіть упродовж цієї виборчої кампанії, де головним таким ньюзмейкером, навіть не ньюзмейкером, але головною негативною особою був Дональд Туск. І, антигерой. Антигерой, та, слушно, дякую за слово. От і всі ті акції, які проходили, ну, наприклад, марш мільйона сердець в ТФП, це все було підписано як марш ненавіщо, так знизу, знаєш, там, де на інформаційних каналах титр. Ну, хоча зараз це просто так для розуміння аудиторії, тому що таку суху вижимку, я думаю, вони знайдуть і без мене, але просто, щоб контекст дати, щоб більше розуміти, вже вчора почали з'являтися меми. Це неправда, це просто мем, коли принтскрін ніби з ефіру телеканалу ТФОП Інфо, коли сидить ведуча, все правдиве, правдива ведуча, правдивий принтскрін, але знизу титр, це неправда, ще раз, це жарт. Жарт, та шукам праці. Шукаю роботи. Ну, тобто розуміємо, що так. Ну, що ж, українська аудиторія теж пам'ятає, як, наприклад, після, ну, там, наприкінці Майдану, що 4-го, що 14-го року, певні медійні команди навіть виходили в ефір і вибачалися за однобоке висвітлення подій в країні. Тобто тут паралелі проводити певні можна. Тепер давай до результатів екзітполів, власне, по тих же самих Іпсос. Право і справедливість все ж таки перемогла 36,8%. На другому місці 31,6%. Це громадянська коаліція, коаліція обивательська. Вже Дональд Туск сказав, що він як спортсмен ніколи так не радів другому місцю. А от далі, ну, почнеться коаліціада. З ким домовлятимуться і чи є вже якісь первинні угоди, можливо, чи там проєкти коаліційних угод між партією Дональда Туска і, ну, наприклад, лівицею чи третім шляхом. Я би сказав навіть не чи, а і. Тобто тут буде найімовірніше коаліція з трьох цих політичних сил. Ну, дійсно, по-перше, щодо самих виборів, я з подивом таким ніби для себе вчора констатував на деяких українських порталах, значить, великими літерами заголовок про те, що Право і справедливість виграли вибори. Ну, тут питання насправді, тобто, розумієш, я би, можливо, інакше би це подав, ну, бо коректніше буде сказати, що ця партія отримала найбільший відсоток, та, але це не означає, що вони виграли вибори. І відповісти на це питання доконано ми зможемо, я так думаю, завтра, не раніше, ніж завтра. Тут я спираюся на... Сьогодні всі політики квасять і відпочивають. Говорять, що сплять, бо ці ніч не спали. Ну, принаймні, Дональд Туск. Я хотів пожартувати, в мене не вийшло. Ні, цілком я думаю, що це буде мати місце, але просто ми ж про це публічно не дізнаємося. Деякі з них таки чарочку чи кухли пива приймуть. До речі, вчора в виборчому штабі партії Конфедерація, яка програла вибори, і вони прямо про це говорять, був бар з алкоголем, але платити треба було за свої. На цьому теж журналісти наголошували. Так от, щодо цифр, дійсно, найбільший відсоток у Права і справедливості, але якщо спиратися на ті попередні дані від Іпсос, якщо ми додамо три результати, коаліція обивательська, третя дорога, тобто третя дорога і левіця, ми дістанемо 248 мандатів. І це означає, що ці три політичні сили, вони найімовірніше створять коаліцію. Вже вчора одним з перших запитань Дональд Туск отримав від журналістів, ви будете прем'єром чи ні. Він не відповів на це запитання. Тобто зараз те, що я бачу, вони так якось згуртовано намагаються відносити до офіційних результатів і, мовляв, тільки тоді, ну, але те, що я згадував про вівторок, деякі представники коаліції обивательської, вони говорять, що, слухайте, ну, найправдоподібніше, завтра ми будемо мати перші зустрічі цих трьох політичних сил, і тоді вже можна буде говорити про конкретні результати. Але для того, щоб робити прогнози, просто варто згадати, як точилася передвиборча кампанія, коли Дональд Туск напряму апелював до третьої дороги. Це дві партії, які утворюють ось цю формацію. Третя дорога – це ПСЛ, Владислав Кошиняк-Камиш, це лідер цього групування. Шимон Головня – це, власне, група Шимона Головні, воно так і називається. Та? І от Дональд Туск апелював до обох цих панів, говорячи про те, що він готовий
з ними співпрацювати. Такі самі позитивні оцінки лунали на адресу Дональда Туска. Тобто, так може трохи нетипово, бо під час передвиборчої кампанії теж в Україні ми всі проти всіх. Та, і ми навіть часто не чуємо, як опоненти називають імена своїх опонентів, мовляв, для того, щоб не підсвічувати, не рекламувати. Просто, тобто, навіть якщо ці партії десь там ідуть паралельно і мають паралельний погляд, вони все одно на час виборчої кампанії типу не бачать одне одного. Ну так було в Україні, та? А тут зовсім інша історія. Вони дійсно постійно апелювали один до одного, говорили про готовність співпрацювати. І тому, ну тому, в принципі, зараз ми можемо зробити таке тверде припущення, що ось ця кількість мандатів, про яку я сказав, і така політична архітектура, вона буде характерною для Сейму. А для лівиці вони отримали четвертий, угу, да, результат 8,6%. Ну це за екзит-полами. Так. От з чим вони можуть увійти в коаліцію? Тому що вона таки, ну якщо згадати про, ну, про там громадянську коаліцію, вони центристи, більше схожі на центристів. Хтось з них правіший, хтось лівіший, але це така партія центристського спрямування, такі господарники, умовно кажучи. То от що принесе їм лівиця? Які у них? Вони більше соціалки будуть вимагати, вони захочуть там, я не знаю, якоїсь збільшення безкоштовної медичної допомоги. З чим вони прийшли? Вони говорять передовсім про дотримання прав людини, вони говорять про те, що негайно треба скасувати заборону абортів. Так, так, це фактично одне з ключових таких центральних їхніх гасел, з якими вони йшли, і в цілому власне тому і жіноцтво тут було важливим. Очевидно, і я думаю, що жіноцтво от в тих 8,6% є немало, але це тільки моє припущення. Тут якісно я не бачив результатів, поки їх не представлено по кожній з партій. Та от тому тут варто сказати, що взагалі ця партія, вона з точки зору своєї риторики не зовсім виглядає як класична ліва партія, хоча вони називаються левіця, та тому ті гасла, про які я тобі зараз сказав, вони на них намагалися будувати кампанію, а не так на якісь там соціальні, скажімо, рівності чи чогось такого. Тому воно абсолютно координується, як на мене, із тими гаслами, на яких вже тепер можна сказати, прийшли коаліція обивательська і третя дорога. За законом, наскільки довго Центральна виборча комісія має рахувати голоси і коли мають бути, ну, фінально, да, не пізніше, ніж мають бути фінальні результати? Це коли? Я не знаю, в Польщі це скільки днів? 15? 10? Ні, я думаю, що результати будуть вже завтра. Тобто про це говорять представники Центральної виборчої комісії. Певні вже підрахунки є, ну, в тому сенсі, певна кількість бюлетенів вже опрацьована. Відтак саме тому представники коаліції обивательської говорять, що завтра ми вже зможемо говорити про якусь перспективу. Тому я думаю, це питання там буквально найближчої доби. Теж тут момент такий, що, наприклад, Полонія за кордоном в Штатах, Сполучених Штатах, вони почали голосувати раніше, згідно свого часу. Тобто це означає, що ці дільниці вже підраховані, це все вже опрацьовано. І, до речі, цікавий теж факт, ну бо традиційно вважалося, що Полонія, просто поясню для аудиторії, це така збірна назва для еміграції. От у поляків є таке слово «діаспора», вони це все називають Полонією. Та це всі поляки, які живуть за кордоном. І всі поляки за межами Польщі. Фактично. І от традиційно Полонія в Сполучених Штатах голосувала за більш правий курс, за право і справедливості в даному випадку. Ну, ми розуміємо, що це якийсь сум за батьківщиною, це якісь там національні, можливо, мотиви і так далі. Тому, ну, так воно влаштовано. Цього разу все виглядало інакше, і Полонія проголосувала, принаймні в Сполучених Штатах, в своїй більшості за коаліцію обивательську. Це теж такий, якби, цікавий момент. Ну і останнє, да, конфедерація, це такі якраз праві-праві, да, вони отримали 6,2%, а на що вони можуть розраховувати? Це будуть такі трікстери в Сенаті? От, що від них очікувати? І, до речі, а якщо раптом, ну, там, право і справедливість захоче, ну, з ними в союз вступити, це їм не дасть можливості сформувати коаліцію? Математично поки що ні. Математично ні, але чого очікувати від конфедерації? Ну, по-перше, давай так, 12 мандатів вони можуть отримати, принаймні за тими попередніми результатами екзит-полу. Це ні на що не впливає, але розуміємо, що ці люди дійсно можуть робити якесь шоу в парламенті, в Сеймі, і ми не виключаємо, що це станеться. Напередодні ввечері, після 21-ї години за польським часом, Славомір Менцен, це лідер цієї політичної сили, роблячи заяву, він сказав прямо: так, ми програли. Тобто вони одразу визнають свій програш.
І причому причиною цього програшу вони назвали чотири чинника. Перший, те, що, точніше, не так, чотири чинника, які впливали на те, що вони програли. Перший – це «Право і справедливість», другий – це «Коаліція обивательська», третій – це телеканал ТФН-24, четвертий – це телеканал ТФОП-Інфо. Тобто дуже цікаво, розумієш? Ну і як тепер... Тобто дві найпотужніші політичні сили і два дуже потужних мовники. І тепер, ну розумієш, в політиці немає нічого неможливого, але те, на чому будувала свою риторику Конфедерація, що вони не збираються ні з ким укладати жодних коаліцій, і мовляв, з ПІСом їм теж не по дорозі. Ясно, це була боротьба за електорат, бо це більш правий електорат, і зрозуміло, та? Але просто тепер, з огляду на ті заяви, яким чином співпрацювати з ПІСом, ну, я не знаю, я думаю, політтехнологи мають подумати, як це пояснити, як це продати вже тепер не виборцю, але громадянину. Добре, ну і якщо ми очікуємо, і ти сказав, що це там з вірогідністю 99%, да, уже коаліцію буде формувати громадянська коаліція, третій шлях і лівиця, відповідно, скільки у них загалом, а скільки взагалі мандатів у Сеймі, та там же ж понад 400, наскільки я пам'ятаю, і відповідно, їхня більшість, наскільки тепер уже, ну, то, що ми починали, що президенту Анджею Дуді доведеться мати опозиційний до нього уряд, хто кого заборе? Хороше питання, насправді важко мені спрогнозувати. Так, як я вже сказав, в разі, якщо це буде 248 і більше голосів, ну, то перевага, я так думаю, все ж таки буде на боці, наразі це демократична опозиція. Можливо, скоро вони стануть, і найімовірніше, скоро вони стануть демократичною владою. Чому я роблю таке припущення? Тому що наразі ідуть підрахунки тих голосів, які віддавалися в другій половині дня і ввечері. Та? Треба розуміти, що, наприклад, електорат ПІСу і теж електорат Конфедерації, вони голосують зранку. Це люди, так звані, костюлкове, тобто люди, які ходять до костьолу в неділю. І що вони зробили? Вони, як правило, пішли в костьол, після костьолу вони пішли на виборчі дільниці, віддали свої голоси, і вони ніби до цього моменту вони мають бути ніби вже пораховані. Та? От. Якраз цільова аудиторія демократичної опозиції цих трьох партій, про які ми говорили, це ті люди, які голосують в другій половині дня, це ті люди, які мають навіть попри вихідні працю, і це якраз, скоріш за все, от ті всі люди, які стояли в тих чергах, ну, найімовірніше, та? Тому розуміємо, що ось ця цифра, вона може тільки зрости, навряд чи вона зменшиться тоді, коли ми побачимо вже результати виборів, а не екзит-полу. Ну, але це, знову ж таки, це припущення аналітиків, те, що я чую з публічних джерел, та? Половина Сейму – це 230 місць. Зараз у цієї демократичної поки що опозиції 248. Ну, така хитка більшість, не переважна. Ну, але менше з тим вона існує. Менше з тим вона є, і це ключова новина. Та? Тому тут, знову ж таки, повертаючись до твого питання, ось ця хиткість, вона не дозволяє нам до кінця сказати, хто там кого перебори. Я вже сказав, що це центральне зараз питання, як буде відбуватися комунікація із президентом. Представники наразі опозиційних сил говорять про те, що вони сподіваються, що президент буде готовий до конструктивної співпраці, але разом з тим вони пригадують його ставлення до партії «Право і справедливості». Він завжди був заангажований в підтримку цієї партії, навіть будучи вже на посаді президента. І тому, якби маючи цей досвід, вони прогнозують, що надалі... Президент буде підігравати тепер уже опозиційній партії «Право і справедливість». Так, але тут питання, розумієш... Чи дозволять йому? Чи дозволять. І питання в тому, як на мене, кого послухає президент в цій ситуації? Чи електоральну більшість, ну бо розуміємо, що в такому разі це більшість людей, які проголосували, чи Ярослава Качинського? Оце от питання. Ну що ж, будемо за цим стежити. Дуже дякую, що ти в цьому розбираєшся і допомагаєш розібратися нам і нашій аудиторії. І нагадаю, що в нашій студії був головний редактор видання «Україна PL» Олег Білецький, наш добрий друг. Зараз робимо паузу, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.